Підтримай нашу збірну нескорених у Сіднеї. Хочу показати, що нема чого здавати, опускати руки. Треба на всі 100, навіть на 120% викластися. Техногенна аварія на Дніпропетровщині. Там прорвало аміакопровід. На щастя, це легенда, за якою відбулися масштабні навчання надзвичайників. Задіяли 5 тисяч людей, а приводом для їх проведення стали вибухи на арт-складах Вічні. О 9:30 лунає сирена. У Дніпропетровській області розпочалися масштабні навчання. За легендою, на аміакопроводі сталася аварія. Декілька сіл накрила небезпечна хімічна речовина. Тут екстрено евакуювали людей. Три дні в 7 містах та 12 районах відпрацьовували дії на випадок надзвичайних ситуацій чи аварій. Навчання проводять після вибухів на території складу боєприпасів в Вічні. Зривалися склади з боєприпасами, да? Було евакуйовано там порядка 40 тисяч чоловік. Тобто все це має бути організовано і підтримуватися в постійній готовності. У пацієнта відкритий перелом нижньої конечності. Є масивне наружне кровотечення. Останавливаємо кровотечення і переносимо пострадавшого на красне полотно. Він йде перший в евакуації. А це рятувальники відпрацьовують дії в Дніпровській підземці. За легендою, в одному з вагонів сталося коротке замикання. Пожежники не лише евакуюють людей з-під землі, а й гасять полум'я. Обов'язки машиніста в будь-якому випадку дотягти цей потяг до найближчої станції. Далі проводити першочергові дії щодо евакуації населення. По можливості приступають до гасіння пожеж та подальші дії вже переходять на рятувальників. 15 одиниць техніки та 60 рятувальників. Лунає пожежна тривога і перший загін рятувальників прибуває на місце через 7 хвилин. Пасажирів, які не можуть йти самі, виносять на ношах. Аварія на гідроелектростанції, водоканалі, аміакопроводі та вибухи боєприпасів на залізничній станції. Ці аварії можуть теоретично статися в області. Тож як рятувати людей і ліквідовувати надзвичайні ситуації, вчилися 1700 рятувальників і 3 тисячі фахівців з цивільного захисту населення. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти, ICTV.